думаю, що у кожного каталогу є компанії БАС. Ми на всіх семінарах роздавали. На жаль, на сьогоднішній день, нас, як кажуть, цьогорічні ми вже роздали нема. Але система захисту залишилася така, як і була. Ви бачите, що у нас додавалося Арвега за останній час. Фактично ми нашими продуктами гарно справляємося як з альтернарією, гниллю, тернеспорозом, так і шкідниками. У нас є на сьогоднішній день три фунгіциди, які зареєстровані. Я далі буду говорити про те, що робилося в господарстві, то ви трошки поймете. Три фунгіциди, які зареєстровані, і в нас є три препарати, які ми можемо, інсектициди, які ми можемо захищати наші посіви огірків. В господарстві що робилося? В господарстві 10.03 було висадено в касети насіння. Висадка в груд була 10.04. Через місяць була висадка в груд. Те, що ви бачите, це було висаджено 10.04. Який захист робився в господарстві? 19.03 було оброблено касайдом, мідь, содержащим препаратом. Ну, на жаль, на сьогоднішній день у нас був каруотіл, хороший препарат, на сьогоднішній день його немає, тому господарство використало касайд. Слідуючу обробку 4.05 була зроблена Арвега. Це я вам розказую те, що було зроблено на всіх огірочках. Значить, не те, що на схемі, це те, що ми рекомендуємо, а фактично, що господарство. І інколи господарство виходить із того, які є в наявності продукти, скажімо, придержуючись до того, що він закупив, що в нього є, і де він бачить проблему, тоді він цю проблему рішає, тому що ну, треба вирішувати. 12.05 було оброблено Орвега ще раз. 17.05 було оброблено Равраль Аквафло. Так, на схемі в нас немає Равраль Аквафло, але використовуючи європейський досвід, фактично там, де в Німеччині використовують, він використав 17.05 Равраль Аквафло. Тобто на сьогоднішній день було зроблено 4 фунгіцидні обробки. По живленню, я думаю, що це можна буде поспілкуватися з Ярою або з Юрієм Сергійовичем, він розкаже, яку він систему живлення. Ми бачимо сьогодні плоди, як кажуть, роботи Юрія Сергійовича і плоди роботи наших продуктів. Я передаю слово нашим колегам Сімініса, які далі розкажуть, що тут посіяно, які огірки. Назад до огірків? Так, до огірків, так, огірки. Вони вже замалосолились чи ні? Треба день почекати. Ну тоді, чому ми сюди прийшли? Технічні. Тобто зараз ми поговоримо про гібриди, Віктор почне. Потім ми поговоримо про урожайність, підійдемо туди, там є графік. І ще поговоримо про схему формування, вона в другій теплиці. Віктор починає про наші огірочки, про гібриди. Ми представляємо лінійку наших комерційних та нових номерних гібридів, які будуть в майбутньому. І для нас дуже важлива ваша думка. Ви виробники, ви вибираєте продукт. І тому ми провели сліпе голосування в кінці. Все, ми об'явимо середній результат, який гібрид скільки набрав голосів. Ну, починаємо з нашого гібриду Маша. Це відомий давній гібрид. Вирощується у всіх умовах, в плівкових теплицях, в скляних, в низьких, високих, в балаганах. Прощає багато недоліків агротехніки за рахунок своєї пластичності. Тим не менш, дуже врожайний, дуже красивий. От такий довгенький. Має такий гарний колір, зберігає квіточку. Багато фермерів подають з квіточкою, краще товарний вигляд. Далі наш більш новий гібрид Меренга. Хто має бажання піти в теплицю, подивитися на них всіх, живу. Має відкритий кущ, компактна така рослина. За рахунок цього дуже добре провітрюється, ідеально підходить для низьких теплиць, для балаганів, де є проблеми з висотою теплиць і з провітрюванням. Тобто, коли нас бувають гібриди попадають, ми їх загущуємо, хочемо отримати більший врожай. Потім вони в нас хворіють білою гниллю, і ми весь прибуток викидаємо мусорку. Так що, якщо теплиці ну, такі старого типу, то ну, найкращий вибір – це огірок Меренга.
наш новий огірок, наша гордість. Я думаю, що через декілька років це буде гібрид номер один в сегменті ранніх огірків, тому що дуже висока рання врожайність. Там є графік, ми потім вам покажемо раністиглих огірків, нова лінійка, і, особливо 3506, за дві неділі на 1 кілограм більша врожайність. Анатолій вам потім розкаже. 1 кілограм на гектарі – це скільки, Толя? 200 тисяч гривнів? От різниця. Тобто ваш успіх залежить в першу чергу від вибору сорту і далі вже від агротехніки. Значить, дуже щільні. У нас є ще один новий огірок 4097. Я вже розказував попереднім групам. Якщо берете бананку, вона важить 22 кілограма, звичайний гібрид, то цих два гібрида важить 25. Тобто більш щільні, більш такі важкі плоди. Так. Має букетний тип цвітіння, ми в теплиці потім покажемо. І потужна коренева система дозволяє ці всі пучки при належному рівні живлення витягнути. Тобто всі плоди у вас виходять стандартні. Бо буває, сорт кинув пучок і весь осипався. Немає. Тут сорт дуже хороша генетика, дуже великий потенціал. Ми його рекомендуємо для весняного обороту. У весняному обороті він найкраще покаже свій весь потенціал. Це гібрид Мірабелла. А скільки його від сходу до першої завізі? Скільки днів? Розумієте, це все дуже відносно залежить від умов, від температури. В середньому 40-45 днів. Ну, опять же, яка у вас розсада? Який температурний... Від сходів. Зійшла і 40 днів. Але ж кажу, температурний фактор і світло відіграють дуже велику роль. Так, да, на огурці це дуже... Да. Є сонце, 1,5 тонни зібрали, нема сонця, 500 кілограм. Світить два дня підряд, 5 тонн немає куди дівати. Мірабелла. Теж дуже відомий гібрид. Як бачите, на сьогоднішній день при таких жорстких умовах вирощування втратив частково шип. Тому що, наприклад, 3506, да, нова генерація, він при тих самих умовах зберіг його. Це показує про потенціал сорту. Хоча має дуже багато таких плюсів. Тобто, один з найрожайніших гібридів в усій колекції на сьогодні, там видно. Але якість якби огірка, структури, трошки вже уступає нові лінійки, новим гібридам. Нові новини ми не будемо поки що трогати. 4097. Ми його випустили першим на ринок після 35, а потім пішов 35.06. Дуже хороші відгуки від виробників. Одне діло ми розказуємо, друге діло виробники попробували. Рекомендуємо ми його для осіннього обороту. Має потужну кореневу систему, високий врожай, дуже гарні плоди. Якщо ви їх зрівняєте, то якщо взяти середній плод, да, то 3506 він буде коротший. Це показує, що в нього буде завжди вищий ранній врожай. А 4097 вирощували і у весняному обороті, і в осінньому. Но ми його рекомендуємо для того, щоб відкрити потенціал гібриду. 3506 для весни, це йде в нас для літньо-осіннього обороту. Обидва гібриди немає всередині пустот, така є генетична особливість, дуже пластичні, хороший набір стійкостей проти хвороб. Я два слова перехвачу естафетну паличку. Два слова хочу сказати. Ви бачите, що номера там туди-сюди, телефонні номера і взагалі нічого заповнити не можна. Но ми хочемо показати, що у нас є гібриди, ми називаємо гібриди нового покоління. Зараз мода таке слово, там телефони нового покоління, там плюс версія усилена там, да? Тобто методи сучасної селекції, мені дуже, я вважаю, повезло багато в житті. Я спілкуюся із селекціонерами, працюю в такій хорошій компанії, як Monsanto, їжджу по світу.
І дуже важливо зібрати інформацію ту, яка у нас є, і донести до тої людини, яка буде робити цей гібрид. Я знаю за це і особисто ту людину, селекціонер Хенк Ван Путен, який займається селекцією. Тобто, те, що ми йому кажемо, от ми зібрали від вас оці голосування, і там буде там 60% проголосували за 3506. Чому? Тому що він подобається людям. Чому він подобається людям? Тому що шип, колір. Тобто ми кажемо, 3506 на даний момент це стандарт на ринку. Да? Нам треба на це, його вибирають клієнти і його хочуть купляти. Нам треба такий гібрид. Нам дуже важлива зворотній зв'язок. Чому вона дуже важлива? Бо тому що погляди міняються. Вроді би зараз це класно, через два дні воно вже так собі. Тому що з'явилося щось нове. Дешевше, краще, урожайніше і все. Скрізь так. Телефони, машини, зараз все можна прирівнювати. Ми розмістили тут деякі нові номерні гібриди, наприклад, 2536. Це зараз по сліпому голосуванні він один із найкращих разом з 3506. По візуальним показникам ви бачите, що один в один, однорідні, шипасті, чудовий колір, правильна форма і все остальне. Тобто ми працюємо, компанія виділяє значні кошти в те, щоб продукувати нові гібриди, більш якісні по всім показникам. І урожайності, і зовнішньому вигляду, і стійкості до хвороб, щоб в системі, в сумі всіх цих факторів, ви його могли посіяти в себе, отримати високий результат. Бо тому що буває всяке, там то урожайність низька, то хвороба якась не зайшла нова, то там ще якісь проблеми, і в кінечному ітогі показники і результат не той, який ви хочете. І можливо через рік, через два із цих нових номерних гібридів вже буде щось нове під назвою, і вже ми його зможемо продавати і пропонувати. Ні, це нові, тільки ми випробуємо в різних місцях, там в Кам'янь. 3506 і 4097, чому ми робимо на них упор? Це комерційні гібриди, вони зареєстровані, насіння є в наявності. А 4097 это Тарапас посадка на ось. Да, якщо прибігтися для того, щоб, як Віктор сказав, відкрити потенціал гібрида, треба використовувати його в правильних умовах вирощування. Тому що сортові особливості. 4097 краще для другого оборота. Рослина більш потужніша, краще переносить температурний стрес. Липня і серпня місяця. 3506 рослина більш генеративна, вона більш тіньовитривала, краща для першого оборота, ранній урожай вищий. Мерінга краща для балаганів, генеративна рослина краще привітрюється. Маша, якщо недостатньо у вас досвіду, не знаєте ще як вирощувати огірок, дасть вам результат, прощає помилки. Мірабел самий вищий ранній урожай, але якість плода не буде така висока, як в гібридів нових. Скажите, какой самый стойкий к перепаду температур? Вот, допустим, как сейчас, плюс 8 ночью, там и 22, допустим, днем. Самый стойкий гибрид, скажем так, как правильно выразиться? Тобто гибрид, да, воно піднімається, я його назад. Да. Щоб був гібрид збалансований, це що значить? Це гібрид, який формує в кожній завязі невелику кількість плодів, тобто щоб не було їх там багато. Бо тому що якщо йде перепад температур високий днівних і нічних, днем 30, ночі плюс 5, якщо йде перепад недостаток світла, рослина починає страждати. Вона вибирає кілька плодів і вона перенаправлює поживні речовини так, щоб іменно викормити ці плоди. А остальне вона скидає. Не так, як люди тягнуться підряд. Це ми гуманісти, то нам треба всіх, і больних, і хромих всіх лічить. Рослина всю природній відбір дуже жорсткий. Виживає тільки найсильніший, багатьом не везе. А коли рослина збалансована, коли один-два плода на зав'язі, їх не треба скидати. Воно, поживні речовини перерозподіляються рівномірно. І плодик собі, ти заходиш в теплицю,
нав'язану кучу, є такі гібриди. Але заходиш один день, вони сидять, заходиш другий день, вони сидять. Вони не наливаються. Да. Прийшов стрес, все осипалося. А осипалося що? Ваша вода, ваші добриви, ваша хімія. Ви вже туди вже заплатили. Скажімо так, время оцих гібридів пучкових уйшло. Прийшло время гібридів збалансованих генеративного типу. Відкритих, відкритих. Рослина повинна бути відкрита. Якого цвіта огірок? Золотий вопрос. Да? Зеленого. Чого він зеленого цвіта? Тому що хлорофіл є, да? Тут фотосінтез тут відбувається. Якщо його затінити, що відбувається? Огірок освітлюється. Там уже фотосинтез не так проходить. Відповідно, рослина повинна бути відкрита. Відкрита. Вона повинна бути правильно в балансі. Це і сортові особливості, і особливості умов вирощування. Що рослина повинна бути в балансі. Вона не повинна бути сильно загущена. Ви не повинні заходити в теплицю. Ви повинні заходити в теплицю і в ідеалі бачити ряд. В ідеалі повинні бачити ряд. Де він... Не треба виганяти, правильно? У нас люблять дуже загущувати, вважають, що чим більше посадин, тим більше врожай. Не виходить так. Перше, ми втрачаємо продуктивності, бо до рослини не попадає світло. По-друге, у нас плоди виходять нетоварні. Також не попадає світло, вони боються. Потім у нас при загущенні часто весною, особливо в цьому році холодна весна, йде біла гниль. Біла гниль вбиває, забирає нас не тільки ту прибіль, яку ми мали, думали, що отримаємо більше, якщо посадимо густіше, а й забирає той, якби статує весь врожай. А це врожай ранній, той, який, той, який коштує дорого. Того тут жадничати не треба. Є оптимальна густота для кожного сорту. От ми рекомендуємо 35,06, там 2,5 рослини на квадратний метр. Якщо, наприклад, як Толя каже, для балагани там можуть бути проблеми, то візьміть краще меренгу. Да, може там отримаєте там на 2 дні пізніше врожай, але ви получите його гарантовано, у вас не буде хвороб. Ну так, да, просто таке порівняння. Всі люблять борщ, да? І коли насипати тарілку борщу, посадити 3 чоловіка туди. Ну всі там положки взяли, він кінчиться. Так само, коли ви на маленьку ділянку садите велику кількість рослин, рослини борються за площу живлення, є таке поняття. Їм треба оптимальну густоту, тобто природу ви не обманете, ви обманете тільки себе. Якщо цей самий виробник насіння, насіннева компанія рекомендує густоту 35,06 – це 2,5, 2,7, і 40,97 – це 2,5. Треба дотримуватися цих рекомендацій. Тоді ви отримуєте, ну, гарантія отримати високий результат у вас підвищується, скажімо. Давайте перейдемо на графік там, на сюди. Переключимося, розігнемо ноги. А тут це ось цього урожайність огірка. Теплиці, в цій теплиці, тут бачите, у нас 7 гібридів. Маша, Міренга, Мірабел, 35,06, 40,97, 25,36 і 62,23. 14 зборів було. Начали 12.05, висадили на постійне місце 6-го, ну, за місяць майже до 12-го числа. Через місяць після пересадки, це відповідь на те питання, скільки проходить від висадки розсади до початку плодоношення. В даних умовах, при даній температурі, пройшов чуть більше місяця. 6-го висадили, да, і 12-го почали збирати, там 30 копійків. А урожай на рівні 7 кг, в середньому тут вже зібрано. 7 кг тут зібралися і теплиці. В принципі, тут це 7 кг з куста або з квадратного метра? Квадратного метра. Це 14 зборів, це буквально за місяць плодоношення зібрали із 1 кг, з 1 метра квадратного 7 кг. Тобто лідер по урожайності в даних ґрунтово-кліматичних умовах, в даному циклі, у нас хто? Мірабел. Мірабел, правильно. Мірабел. Але це таке, одна сторона медалі. Коли заглибитися в структуру урожаю, то тоді видно, що, наприклад, по стану на 6-й збір, ось ви бачите, це такі оранжеві у нас блоки,
3506 показував урожай навіть вище, ніж Мірабел. Це на рівні 3,5 кг. А другі гібриди показували, як Маша, наприклад, 2,5 кг. У мене з математики такі собі були не дуже хороші показники в школі. От якщо взяти різницю в кілограм по ціні 20 гривень на гектар, яка різниця? Виходить 200 тисяч гривень сума. Якщо ви продасте 1 кілограм по ціні 20 гривень з 1 гектара, 200 тисяч гривень. Нічого, вроді би, не відбулося. Просто ви вибрали не той гібрид, скажімо так, для цього умови. Тобто, от в даному випадку ми рекомендуємо 3506, бо він показує один із найвищих рівнів урожайності. Мірабел показав тут вищу урожайність, це гібрид, да, він ранньостиглий, це класно, що він такий є, але якість його не така вже висока, як гібриди нового покоління. Тобто, і взагалі ви бачите, що в загальній масі гібриди нового покоління, так звані ці номерні, які ви тут бачите, вони більш високоурожайні, ніж гібриди там старі, такі перевірені. Ну, від цього нікуди не дінеться. І прогрес, еволюція і все остальне. Слава Богу, що воно так відбувається. Значить, ми рухаємося в правильному напрямку. Давайте перейдемо туди, ще в ту теплицю, там ще по формуванню. Кілька слів, а потім будемо відповідати на запитання. Переходимо. Тут таку ми зробили схемку. Ця схемка вона нам пояснює, яким чином ми тут проводили формування наших рослин. Формування рослин дуже важливий елемент технології. Один, мабуть, з найважливіших. Після вибору гібрида, я думаю, що це, мабуть, один з найважливіших для огірка. Важливість заключається в тому, що правильне формування рослинного огірка, воно нам дає можливість, опять же, таки відкрити потенціал росту і розвитку огірка. Тобто нюанс цієї технології заключається в тому, що ми робимо практично все те саме, тільки ми залишаємо пасинки. Всі з цими пасинками борються, хто як тільки може, тих, хто вирощує огірок, всі, особливо в плівкових теплицях, вдаляють пасинки, там вже в кінці пускають пасинки за шпалєрою, там туди-сюди. На огірку гібрида 3506 і 4097, які мають відкритий тип куща, ми рекомендуємо оставляти пасинки, от, там, щоб рослина вже була більш-менш збалансована. Спочатку ми осліпляємо, треба дати силу росту, ми загружаємо, бо роблять багато помилку. Ой, ранній огірок, висока ціна, я зараз нічого, весь огірок тут оставлю і це саме. Коренева система не розвилася, ви пригрузили огірком уже, і рослина вже не розкриє свій потенціал, вона вже не зможе. Баланс рослини – це співвідношення вегетативної маси до генеративної частини. Вегетативна маса – це листок і стебло, генеративна маса – це плід. Тобто, треба дати рослині поштовх, стимульнути її. Ви осліпили до п'ятого листка. До п'ятого листка осліпляємо, це строга рекомендація. Ви там пожертвуєте цим там пару сотнями цих гривень на цьому першому огірку, ви потім дозаробите в общій масі, дозаробите. Потім від 5 листка до 9 ми оставляємо один плід в пазусі, тобто вже пішли ваші перші копійочки, скажімо так. Із 9 листка по 13 на гібриді 3506 можна оставляти, ми рекомендуємо оставляти. От у вас росте пасинок, ви його прищіпуєте після першого листка. От після сформувалася у вас завязь і перший листок, ви його прищіпнули. Це ось до 13-го листка. Це все умовно, тобто ви самі побачите. Тобто не треба там считати з кожної рослини, тобто по животам, туди-сюди, от росте. Чи там нижче, вище. Поняли? Все. І що виходить? Дуже цікаво, чого. Секунду, зараз я відкрию карти, скажімо так, скрию козир.
Получається, що вже після 14 листка, 13-14, щіпати далі не треба. Все, він вже не щіпаний. Уже все, ніяких ми не проводимо. Рослина сама себе, тобто сформувався зеленець, і рослина себе самообмежила в рості, пасинок. Уже ви не щіпаєте, зелених операцій не проводите. Мало небагато, по нашим підрахункам, 30% затрат по технології вирощування огірка – це іменно зелені операції. Особливо, коли рослина не збалансована, коли ці пасинки лізуть з різних сторін, і ти не знаєш, що з ними робити, воно починає боліти все і все остальне, то люди стараються удалити ці пасинки, забудьте за них, щоб вони потім не були. Ми удалили пасинок, якщо ось пасинків тут немає. Ми зібрали урожай з основного стебла. Урожай з основного стебла зібрали і ждемо. Урожаю немає. Що ми робимо? Ми ждемо урожай вже друга хвиля, так звана. Друга хвиля, вона, як правило, із затримкою йде, і у вас йде пропуск. Тобто, вже зібрали все, а тут тільки починає плодоносити. Коли ви оставили ці пасинки, то коли тут вони починають собі продовжують зріти, туди-сюди ви з основного стебла зібрали, дійшли вже до шпалєри, зібрали, тут огірка вже немає, але на пасинку у вас пішов огірочок. З основного стебла ви зібрали, тут вже огірка немає на основному стеблі, зато він є тут на пасинку. У вас немає ніяких пробілів, у вас ціна опять піднялась на огірок як час. Ви собі збираєте і отримуєте прибуток. Зараз можна зайти в теплицю, подивитися. Тут не на 100% рослин якби вже сформовані на пасинки огірки, бо вони тільки починають зав'язуватися трохи рано. Ну, на певному проценті вони вже є. Видихайте, не? Снимає, так? Ні. Огірочок він же випаровує, тут нормально. Хорошо. Нормально, хорошо. Тут трохи виміняється. Нормально, хорошо. Тут нету, так що можна зробити. От, смотри. Чого він перекидувати? Чого його не впускають? Ні, а ви з приступом вирощуєте? Ви з приступом вирощуєте? Ви що, в стекляних теплицях вирощуєте? Ні. Ну, основна маса вирощує без приспуска, з перекидку. Ніхто не грається з приспуском. Ніхто не грається, я віджу по теплицям кожен тиждень. Ви так ніколи не робите, тут посадили 4 рослини. Ви все правильно робите, якщо у вас є така можливість, то тоді треба карбонатну почву і рослинна вода. Ну тут да, тут сильно запущено, да, тут високий концентрація солей, растіння дуже генеративні і дозволяє дощ. Растіння тут зажато. А ви, якщо з приспуском, у вас стебло лягає на ґрунт чи ви мульчуєте служити? Ні, просто на ґрунт. На ґрунт і присипаюся. Не боліє. А? Не боліє. Один год мене вийшло странні весни, що позній і мерено. Іменно мерено. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.